Новий рік – найкращий час для того, щоб створити теплі святкові традиції, які об'єднують усю сім'ю. Від малого до великого. Неважливо, що це за традиції – домашні спектаклі, особливе новорічне меню або ваша сімейна пісня. Головне, що через багато-багато років ваша дитина з радістю згадуватиме сімейний Новий рік і продовжить у власній родині традиції рідного дому. Більше про це і те, як правильно організувати режим дня для дитини на свята, у рубриці «Поради психолога». Вітаю! Новий рік – це цілий день спученої метушні будинком і радісних приготувань до чарівної ночі і потім ціла ніч веселощів і смачної їжі. Ну а після нас чекають ще довгі новорічні канікули, коли дорослі можуть побути з сім'єю і їм не треба рано вставати і ходити на роботу. Це означає, що доволі часто і у найменших членів сім'ї порушується режим дня, що діє на малюків як стрес. Тому під кінець новорічних свят діти відчувають перевтому або перезбудження, стають вередливими і неслухняними. У зв'язку з цим батькам важливо пам'ятати, значні зміни розпорядку дня є сильним стресом для дитини. І чим молодше малюк, тим сильніший стрес. Незважаючи на канікули, вставати і лягати дитині краще у звичайний для неї час. Збираючись на дитяче свято або запрошуючи Святого Миколая додому, пам'ятайте, що маленькі діти з великою тривогою відносяться до незнайомців і тим більше хвилюванням може бути зустріч з таким незвичайним героєм. Малюкові буде потрібен деякий час, щоб придивитись до незнайомої людини, звикнути до його незвичайного зовнішнього вигляду, відчути його доброзичливість. Не варто наполягати на тому, щоб дитина підійшла до чарівника, привіталась або обійняла його, поки самому малюкові цього не захочеться, оскільки це може злякати дитину. Дитина може не сказати ні єдиного слова, але бути при цьому у повному захваті. Обираючи подарунок своєму малюкові, пам'ятайте про вікові особливості дитини. Не варто дарувати занадто дорогі подарунки дітям, які знаходяться в періоді дослідження і прагнуть зламати або розібрати усі ці іграшки. Також не варто дарувати такі ігри, грати в які дитина не зможе внаслідок того, що вони ще занадто складні. Усе це може призвести до ситуації, коли батькам доводиться забирати подаровану гру, і це викличе образу і сльози. З цієї ж причини не слід дарувати солодкі подарунки, якщо в них солодощів більше, ніж може з'їсти малюкові за один раз. Не чекайте від малюка миттєвої радісної реакції на подарунок. Часто дитині потрібен час, щоб розглянути подарований предмет, зрозуміти, що це і як з цим грають. І тільки потім вона зможе оцінити усю привабливість. Створіть свої сімейні традиції, які з нетерпінням чекатиме уся родина. Наприклад, робіть ялинкові прикраси всією сім'єю, або щороку купуйте по одній дорогій і красивій ялинковій іграшці на згадку. На папері напишіть, який рік і за яких обставин куплена, і вкладіть в кожну іграшку. Можна зібрати колекцію для дитини з її першого нового року. Щороку в кінці грудня випускайте сімейну газету, у якій будуть вміщені смішні історії про рідних, побажання гостям, які прийшли на свято. Перед боєм курантів поставте на зйомку відеокамеру, вона зніме все, що відбувається, безцінні кадри для сімейного архіву. А після – обов'язкова фотосесія. Разом готуйте спеціальні новорічні страви, наприклад, імбирні пряники. Також можна покласти подарунки не під ялинку, а розвісити на ній записки і вказати місця, де їх шукати. І, звичайно ж, найважливіше для малюка не лише в новорічні канікули, а й в повсякденному житті – це любов і увага батьків. З Новим роком!